Слава Україні, друзі! Європейські топ-ліги повертаються, і українці теж цього євровікенду запалили. Ну, особливо, звісно, мова йде про Артема Довбика і Віктора Циганкова. Ця вже золота солодка парочка з іспанської Жирони, новоспечений український дует в Іспанії, одразу почав по-гольовому і дуже результативно. Ви, напевно, і самі знаєте, Артему Довбику знадобилося лише 8 хвилин для того, щоб забити дебютний гол в іспанській Ла Лізі за Жирону, ну і асистував, віддав гольовий пас на нього Віктор Циганков. Дуже примітно, що на виїзді в матчі проти Реалу Сосьєдада, дуже потужна команда, яка, нагадаю, за підсумками минулого сезону в прімері вибрала собі місце в Лізі чемпіонів УЄФА. Ну і завдяки зусиллям Циганкова та Довбика чудовий асист, прекрасний гол, завдяки гравцям збірної України Жирона все ж виборола очко і непросту нічию проти дуже потужної і сильної команди. Тож вітаємо наших хлопців. Також, друзі, прошу, напишіть, будь ласка, у коментарях вашу думку, чи буде таким же успішним та результативним продовження сезону в іспанській прем'єрі для Довбика та Циганкова. Ну і взагалі цікава ваша думка. Напишіть також, як оціните цей вікенд для українців і в АПЛ у Мудрика і компанії, і, звісно, в іспанській Ла Лізі у наших. Окрім того, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, друзі, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки, тому підписуйтесь, ставте лайки. Ну, якщо є можливість і бажання, також прошу донатьте. Ось лишаю QR-код на Монобанку. Окрім того, у описі відео є ще додаткові реквізити. Тому, знову ж таки, якщо є бажання, є змога, дуже буду вам всім вдячний. Так само, звісно, як буде вдячний Андрій Лунін, якщо зрештою йому буде більше довіряти Карло Анчелотті, тим більше, що Лунін ідеально почав з Реалом. У першому турі мадридський Грант гостював у Більбао на стадіоні Сан-Мамес проти дуже завжди бойового, непоступного Атлетіко. Завжди баски дають бій всім грандам. Реали Барса отримували на горіхи на цьому стадіоні, але на цей раз все склалося інакше. 2-0, точніше 0-2, перемога Реалу, голи Джуда Белінгема. Ну і приємно відзначити, що Лунін провів впевнено матч, дуже надійно, не пропустив голи, але все ж заради справедливості відмітимо, що лише один удар був у площину воріт, але все одно Лунін великий молодець, тим більше на тлі дуже серйозної травми в Тібо Куртуа. Скоріше за все, він буде півроку без футболу, але не зовсім приємна новина для Луніна в тому, що, скоріше за все, Кепу Арісабалагу, кіпера Челсі, до речі, іспанця, баска, екс-воротаря Атлетіка Більбао, підпише, схоже, Реал, хоча є ще інші чутки, що Кепа обирає зараз між мюнхенською Баварією та мадридським Реалом. До речі, Баварія провела поєдинок за Суперкубок Німеччини. Власне, таким чином німецький сезон стартував. Футбольний за тиждень вже повертається і Бундесліга. Так от, можливо, для когось і неочікувано, але Баварія на Альянс-Аріні в Мюнхені програла, і РБ Лейпциг 3-0 з таким розгромним рахунком обіграв чемпіонів Німеччини. Ну, але найцікавішим тут для мене був, звісно, дебют Харрі Кейна. Суперфорвард з Англії нарешті пішов з Тоттенхема за трофеями, але не склалося. В першому матчі він з'явився наприкінці поєдинку, коли вже Баварія серйозно поступалася. Та все ж, я думаю, що я не забуваю своїх голів, все одно трофеї Харрі Кейн свої омріяні з Баварією все ж візьме. Та все ж, більше трофеїв ми бажаємо, звісно, нашим українським гравцям і їхнім клубам. Так, в англійській прем'єр-лізі у нас цілий десант українців, їх одразу 5. Не всі грали і не всі перемагали, результати абсолютно різні та протилежні. Та все ж, найсильніший клуб українців, це об'єктивно кажучи Арсенал Сашка Зінченка, обіграв Ноттінгем Форест 2-1, досить впевнено це зробили каноніри, підопічні Мікеля Артети. Зіна, на жаль, все ще не грав, доліковує він травму, яку отримав наприкінці ще минулого сезону, але вітаємо Зінченка та Арсенал з першою перемогою в першому ж турі. Не вдалося здобути перемогу Еліза Барнову та його Борнмуту, але в суперниках в них був дуже непростий і міцний Вестхем з Лондону, але тут приємно, що, по-перше, Борнмут не програв, зіграли в нічию 1-1, але головний факт, що якраз Ілля Забарний відіграв весь поєдинок, до речі, єдиний з усіх українських футболістів, тому що Віталій Миколенко провів матч за Евертон на лаві запасних, його Евертон якраз без Миколенка і поступився в Фулхему 0-1,
вдома в Ліверпулі на Гудісон Парку. Але інша поява на лаві запасних для нас дуже приємна за Брентфорд. Єгор Ярмолюк, дуже чекаємо ми на його дебют в англійській прем'єр-лізі. Так от, він з'явився на лаві запасних в матчі Брентфорд-Тоттенхем. На поле не вийшов, але його команда не програла лондонському Гранду в такому теж своєрідному лондонському дербі, зігравши 2-2. Я впевнений, дуже скоро ми побачимо на полі в АПЛ і Ярмолюка, так само, як побачили Михайла Мудрика в центральному матчі, все ж головному всього футбольного вікенду, Челсі-Ліверпуль. На Стемфорд-Брідж справжня битва. Юрген Клоп проти Маурісіо Почеттіно. Почеттіно повернувся до англійської прем'єр-ліги. Ну і здавалося, що переможна хода повертається до Ліверпулю, але перемагала команда з Мерсисайда 1-0, 2-0, Мо Салах зробив рахунок, не зарахували, Челсі одразу ж зрівняв і вийшов вперед, але натомість вже гол Бена Чілвела теж було не зараховано, тож 1-1 так і зіграли. Мудрик з'явився лише на останні 10 хвилин, мав навіть шанс, обіграв, коли вийшов один на один проти Алісона Беккера, обіграв воротаря, але вже кут був занадто гострий, тому віддавав передачу і зрештою свій момент Мудрик не реалізував, але помітна його швидкість, майстерність, техніка. Сподіваємося, все ж новій новоспеченій десятці Челсі Почеттіно буде більш довіряти, по ходу сезону Мудрик прибавить, ну і сподіваюся, вже в другому турі його побачимо. Кого ми, скоріше за все, в лізі 1 вже цього сезону не побачимо, так це Руслана Маліновського, тому що Олімпік Марсель, його команда вирішила все ж продати Маліновського, чи то віддати в оренду. Зараз, скоріше за все, є чутки з приводу турецького Бешікташу, хоча натомість раніше говорили, що можливо в серію А повернеться Маліновський, якщо перейде в Торіно. Але все ж у нас є ще один француз, як це, звісно, Едуард Соболь, українець у Страсбурзі, команда, яку очолив Патрік Віера, але, щоправда, в неділю ввечері Соболь не з'явився ані в основному складі, ані на лаві запасних у поєдинку проти Олімпіка Ліона, а все через травму, тож сподіваємося, скоро одужає наш Соболь, і ми побачимо його на зелених газонах французької топ-ліги. Тож, друзі, такий в нас футбольний вікенд, ще чекаємо у понеділок ввечері, звісно, і нашого Анатолія Трубіна, ну, принаймні, в заявці на матч Бенфіки проти Боавішти. Ну і не забуваємо про УПЛ, про Єврокубки. Все це, друзі, є на каналі Legendary Balls. Одразу ж хочу вас попросити підписатися на цей канал, поставте лайки і також прошу про підтримку, донати. Якщо є змога, є бажання, то, звісно, завжди буду вам вдячний, тому що я дуже багато грошей витрачаю на Збройні Сили України, постійно доначу. Крім того, хочеться розвивати канали, тому потребую, чесно скажу, вашої підтримки, але в той же час радий і вдячний будь-якій вашій активності, підпискам, лайкам і коментарям. Тож, напишіть, який матч українців можете виділити, який найбільше вам приніс задоволення. Ну і будемо вже дуже скоро зустрічатися на нових стрімах та нових відео. Я, Ігор Мартиненко, ще раз хочу подякувати вам за підтримку і увагу, побажати всього найкращого, а Україні, звісно, сказати перемагай!